Звичайний житловий будинок на вулиці Київській, 16. Тут поряд школа та садочок. Нічого особливого, подумаєте ви. А от і ні, у приміщенні багатоповерхівки працює аж два гральних заклади. Ці ігрові автомати нам мішає вночі і вдень, і цілу ніч машини отут стоять, гуркіт. Дуже-дуже просимо. Заходимо в один із них, щоб дізнатися, працює він легально чи ні. Та й чи дійсно тут частенько голосують клієнти. Вивіски на закладі поки що немає, але відвідувачі знають, куди прийшли. І останні, здається, нам не дуже раді. Добрий день, хлопця, де начальство? Спробуємо знайти адміністратора залу, але знову халепа, перед нами зачиняють двері. Добрий день! А хто тут працює? Це до вас з телеканалу «Рівний один» прийшли. Поспілкуватись з вами про діяльність закладу, щоб ви розповіли, що тут взагалі. А чому ви зачинились? Я ж бачу, що ви там є. Не хочуть нічого розказувати і показувати, тож ми самі спробуємо поспостерігати за діяльністю залу. Що тут у нас ще? Просмотр ваших ставок. Грайте тут. Віртуальні ігри. Не раді нам і в закладі, який поряд. Нещодавно тут трапилася пожежа. Але зал, попри це, працює. А ви хто, відвідувач? Так. А часто тут буваєте? А вночі були? А що взагалі про нічний знаєте? Нічого не знаю. Та далі ти закрився. Та нема. Та чого ви закриваєте? Нема. Зайти у приміщення ми все ж змогли, та чомусь там небагатослівні. А що тут там було взагалі? Не знаємо нічого, дівчина. Нічого не знаєте, як вас звати? Валентин. Приємно, Валентин. А як часто тут люди бувають взагалі у вас? Як коли? Як коли? І сьогодні багато є людей? Нема нікого. Дякую. Не дуже приємно. Скоро, якщо чесно. Про діяльність таких закладів нам погоджується розповісти колишній ігроман із 10-річним стажем Павло. Чоловік обличчя приховує та ділиться з нами, що для того, аби вилізти з тенет одноруких бандитів, користувався послугами психотерапевта. Якщо людина виграє, то вона не рахує те, що вона програє. Вона тільки пам'ятає те, що вона виграла. Вона не пам'ятає програші, скільки там вона програла, але вона пам'ятає тільки, що вона виграла. Все одно там якийсь виграш є. Просто людина з залежністю, вона не може зупинитися. Діяльність таких закладів не лише в Рівному, а й в Україні є легальною, каже правознавець. Позиціонують вони себе з законної сторони. На бумазі, на папері все є законно, оскільки вони діють як франшиза від УНЛ, як одного з операторів Національної лотереї України. Але по факту, звичайно, це звичайні ігрові автомати, які контролюються Мінфіном. Дозволи з Києва працюють у Рівному. Так функціонують ігрові зали в нашому місті, зауважує місцевий правознавець. Тож, незважаючи на скарги мешканців, зачинити такі заклади практично неможливо. Як і неможливо витягнути з них людей, які там залишають свої останні гроші. Бо азарт в таких випадках перемагає холодний розум. Анастасія Боднарська, Назар Забейда та Євген Мирончук. Новини Рівного.